Мене звуть Денис Дмитров, я засновник сервісу Штрафи.ua для бізнесу. Це унікальний сервіс для перевірки штрафів для компаній, які володіють великими автопарками. Наша мета – це 12 тисяч компаній. Наша місія – це зробити дороги України безпечнішими. Ми вважаємо, що це значно важніша мета, аніж масштабуватись в інші країни сьогодні. Ідея цього сервісу нам прийшла в голову тоді, коли ми з 2017 року займаємось безпекою на дорогах. У нас є сервіс «Безпечне водіння». І коли ми зрозуміли, що в Україні є багато компаній, які володіють автопарками, і вони можуть впливати на своїх водіїв, щоб вони керували більш безпечніше, ми вирішили розробити такий сервіс через інформацію про штрафи, тому що інформація про штрафи для них є дуже важливою та сенситивною. Доброго дня, мене звуть Денис Дмитров, я експерт з підвищення рівня безпеки на дорогах та засновник сервісу Штрафи.ua для бізнесу. Це новий сервіс для контролю та сплату штрафів для юридичних осіб. Питання безпеки дорожнього руху є ключовим питанням у багатьох країнах світу, та ми, активісти сервісу Штрафи.ua, займаємося цим питанням з 2016 року. І сьогодні я хочу розповісти вам, як можна впливати на безпеку на дорогах через активну позицію компаній, водії яких керують транспортними засобами, які належать бізнесу. 22% збільшилась кількість ДТП в Україні. Це 70 тисяч аварій та близько 1 тисячі загиблих осіб та понад 10 тисяч травмовано. В Україні 12 тисяч компаній, яким належать 500 000 транспортних засобів та працюють 1 мільйон водіїв, за порушення яких відповідають директори компаній. Та бізнес не переймається стосовно штрафів, доки не наступає кризової ситуації. Тому що в Україні все ще не розвинута відповідальність за своїх водіїв на дорогах. Та все інакше в країнах іншого світу. На порядку денному в ООН було поставлено задачу до 30-го року скоротити кількість ДТП, кількість смертей на дорогах удвічі. Було створено ціле об'єднання країн з безпеки дорожнього руху, яке слідкує за виконанням цих вимог. Це 34 країни, це США, Канада, Європейський Союз та інші країни. Проте в Україні все ще не вимірюють рівень безпеки на дорогах. І ми вважаємо, як активісти, що Україна повинна брати курс на формування культури безпечного та відповідального водіння. Ми розробляли цей сервіс близько півроку. Та у січні 2021 року ми запустили перший пілот, і у нас на тесті перебуло вже більше 800 компаній. І знаєте, що ми помітили? Лише 10 компаній проводять заходи щодо профілактики ПДР серед своїх водіїв. За порушення найманого водія відповідає директор. І в Україні вже дуже добре розвинута процеси контролю штрафів, і вони оцифровуються. Та все ж директорам все ще складно управляти своїми великими автопарками та контролювати всі штрафи. І ми знаємо, що з цим робити. Сервіс «Штрафи.ua» для бізнесу – це кабінет для керівника компанії, який у нашому кабінеті може отримувати інформацію щодо нових штрафів, щодо статусу сплат штрафів, сплачувати штрафи, отримувати інформацію на карті, де саме порушують їх водіїв, і приймати якісь міри. У нас є вже приклади міжнародних компаній, які, базуючись на даних, які ми генеруємо для цих компаній, вони проводять і деякі заходи серед своїх водіїв щодо забезпечення безпеки на дорогах. Ми надаємо компаніям двотижневий безкоштовний доступ для того, щоб вони могли перевіряти свої штрафи та робити якісь міри. Ми використовуємо лише офіційні джерела даних та виключно на офіційних умовах, на відміну від багатьох українських сервісів. Наша монетизація – це щомісячна підписка, комісія при сплаті штрафу та дохід з інших супутніх сервісів. Серед наших клієнтів – великі компанії та міжнародні корпорації. Наприклад, компанія «Альфа-Лізинг» витрачала 76 годин на місяць, залучала директора для перевірки штрафів. Завдяки нам вони скоротили цей час до 8 годин та повністю виключили директора з цих процесів. Ми знаємо, що в Україні встановлено 77 камер, і враховуючи повільність розвитку цього ринку, ми прогнозуємо, що найближчим часом буде встановлено не більше 100 камер. Та в нас вже є 85 клієнтів, ми зростаємо платних клієнтів, ми зростаємо щомісяця, ми зросли на 30% з моменту подачі заявки на цей грант, та в нас всього 10% відтоку за весь час, і довіра клієнтів до нас зростає щодня.
За допомогою гранту ми розробимо модуль безпечного, розробимо та впровадимо модуль безпечного водіння вже для юридичних осіб та зробимо статистику відповідальності на дорогах і будемо про це розповідати всім. Серед наших конкурентів немає ще рішень для бізнесу. Та скопіювати нас стає все складніше кожного дня. Ми пройшли вже break-even point та розробляємо нові функції для нашого проєкту. Про нас пишуть провідні ЗМІ. За допомогою грантових коштів ми розробимо нові функції для нашого кабінету. Та ми маємо для чого технічне завдання і плануємо це зробити в рамках запитаного кошторису. На сьогодні ми вже формуємо відповідальність на дорогах, ми вже допомагаємо державі отримувати більший процент сплат штрафів, ми вже допомагаємо компаніям вчасно встановлювати порушників. Таким чином ми робимо, щоб закони в Україні працювали. Дякую за вашу увагу. Денис, вітання. А в мене питання, чи правильно я розумію, що ви обмежені Україною своїм проєктом? Чи ви можете масштабуватися за межі України? Ми не обмежені Україною. Ми отримуємо зворотній зв'язок від наших міжнародних клієнтів, що в Європі, в Євросоюзі, в інших країнах сусідніх немає подібних рішень. І це рішення дуже зручні. Також ті клієнти, у яких є бізнес в Казахстані та в Російській Федерації, вони користуються такими продуктами, коли вони приходять до нас, вони вже готові до таких продуктів. Тому у нас є план виходити на найближчі ринки, як по географії, так і по нашій ментальності, наприклад, ринок Польщі, і впроваджувати там такий продукт. Ми створили цей ринок в Україні, ми створили цей ринок штрафів в Україні, і ми здатні створити ринок штрафів в будь-якій державі. А можна тоді трошки більше про плани масштабування? Бо у вас слайду не було, здається. Так, ми плануємо залучувати додаткові інвестиції для чого? Для цього, тому що це не така проста, не так, мабуть, більш складна задача, ніж зробити це в Україні. Але ж ми плануємо це на наступний рік, на 22-й. Уточніть запитання, що саме важливо. Ну, ви говорите, що сам ви процес? Готові виходити там сам... на Польщу, на Росію, на Казахстан. В якій перспективі? Дивіться, технологічно ми готові масштабуватись. Тобто наш продукт, він не заточен під якісь конкретні датасети чи під якісь конкретні бази даних. Тобто нам просто потрібно джерело з даними. Тож все, що нам потрібно зробити, це достучатись до керівництва держави та отримати ці дані. І на сьогодні відкриті дані розвиваються. Дані, якими ми оперуємо, це деперсоналізовані дані. І я не бачу жодних проблем, щоб це зробити в будь-якій іншій країні. Технологічно ми готові це робити. Окей, дякую. Да, спасибо за презентацию, Денис. А скажите, у меня просто есть штрафы.ua, и я им пользуюсь. Это очень приятно. Как бы другая, да, и, кстати, вашему директору по поддержке Customer Success просто отдельно, она там шлала мне письма вообще левому клиенту. А как вот вы связаны, вот ваш сервис для бизнеса, ну, B2B, да, и B2C-шная история? У нас есть несколько продуктов. Каждый продукт – это самостоятельный бизнес, у которого есть самостоятельный кэшфлоу и частично самостоятельная команда. Да, команда у нас делится на разные продукты, но тем не менее это самостоятельный как бы продукт. Продукт B2B – это отдельный продукт с отдельным кэшфлоу. А вы SEO штрафы, которые B2B? Я SEO компании штрафы Украины в целом. Да? Да. Ага. Всех продуктов. И вы, окей, у вас вот это подразделение B2B-шное, и вы, соответственно, даете ценность бизнес-клиентам, потому что можете трекать сразу весь автопарк. Ну, да. Такая вот как да. ценность. Да? Да. Причем не только автопарк, который принадлежит непосредственно компании, но и тот автопарк, который они берут в аренду, в лизинг и так далее. А если, ну вот я физик, в штрафы.ua, ну, сишные, ну, B2C, забью вот все, ну, весь свой автопарк? В нашем приложении есть ограничение до 4 автомобилей бесплатно и до 10 транспортных средств на платной основе по подписке внутри приложения. Это для малого бизнеса, для ФОПов, которые, ну, у которых там 5, 7, 8 машин, для них это подходит. Там ниже цена. Скажите, вот с точки зрения технологии, я так понял, вы договариваетесь с государством, вам открывают доступ, и вы, соответственно, берете, ну,
мэчите номера, которые забиты у клиента, с тем, что там появляется, и, собственно, вот это вот выдаете. Ну, выглядит технология несложной. Какая у вас как бы отстройка от конкурентов, защита с этой точки зрения? Мы на сегодняшний день обладаем экспертностью, и, к сожалению, данные, которые лежат сегодня в датасетах, и они неоднозначные. И приходится очень много анализировать и очень много алгоритмов писать, связанных с тем, чтобы правильно интерпретировать те данные, которые получают. Невозможно сегодня просто взять и вывести в табличку данные по штрафам, потому что для того, чтобы определить правильный статус штрафа и нужно по нему делать что-то или нет, для этого нужно провести определенный анализ. Я понял, бардак в государственных органах. А такая же ситуация и за пределами Украины? Я думаю, что в любом случае есть некая неоднозначность, потому что здесь вопрос не в бардаке, а вопрос в том, что для того, чтобы случился штраф, нужно сопоставить несколько разных датасетов, несколько разных реестров. Это и демографический реестр, это и реестр ЮРОСОП, это реестр самих штрафов и реестр исполнительных производств. То есть это в любом случае всегда будет совокупность каких-то разных реестров, разных статусов. Спасибо. Денис, уточнити все ж таки хочу. Ми говоримо більше про масштабування зараз. По Україні все зрозуміло виглядає. Ще раз, ви сказали, 2022 рік можуть бути інші країни. Да. Правильно? Тобто, я так розумію, що там мають бути, по-перше, домовленості попередні якісь з державою в плані доступу до реєстрів. Вам потрібно зрозуміти вже законодавство, як воно структуроване і так далі. Ну, тобто, вже якісь напрацювання мали би бути вже зараз. І плюс мають бути клієнти компанії, які хочуть адмініструвати свій. Да. От що конкретно є у вас вже і наскільки ви готові? Тобто roadmap от є вже зараз напрацьований. Наскільки ви плануєте це? Смотрите, тот roadmap, который сейчас представлен здесь, в него, все правильно вы говорите, не включена история с масштабированием. Что касается клиентов, да, у нас на сегодняшний день есть какое-то количество международных клиентов из других компаний. И в том числе они на сегодняшний день, например, у нас стоит задача прежде всего для этих клиентов организовать процесс, при котором их машины иностранные ездят через Украину, и мы сможем получать эту информацию, потому что на сегодняшний день это большая яма в Украине. И вот это то, что мы собираемся решить, и это будет такое себе масштабирование, потому что, по сути, нашими клиентами становятся практически все международные компании Европы, которые ездят через Украину. Потому что сегодня они проезжают через Украину, тут какая-то яма, появляются какие-то штрафы, водитель в руки получает этот штраф на границе, директор об этом ничего не узнает, он этот штраф мнет, выкидывает, увольняется, и когда-то директор где-нибудь в Польше или в Германии получает какой-нибудь арест или запрет на въезд в Украину, например. Ну, ця сторона зрозуміла, а все ж таки інтеграція в іноземні якісь державні реєстри. Да, ну, смотрите, мы не занимались этим вопросом глубоко и детально. В то же время мы понимаем, как примерно это устроено и каким образом нам получать доступ к власти той или иной страны. Я не зря сказал про Польшу, да, потому что Польша сегодня максимально по ментальности похожа, и для них это максимально понятный продукт. Ну, понятно, зачем это нужно. В то же время в Польше на сегодняшний день способ получения штрафов исключительно по почте, в бумаге. С какой-то там небольшой задержкой это не происходит молниеносно. Дякую. Денисе, для набору критичної маси, в принципі, буду четвертим суддєю, який закцентує на масштабуванні питання. Ми обговорювали з деякими колегами до вашого пітчу ще те, що маючи там total available market в 20 мільйонів доларів, це не цікаво, в принципі, з точки зору масштабу побудови серйозного великого бізнесу. Смотрите. Ви зараз маєте і будуєте, по суті, такий собі малий, в кращому випадку, середній бізнес. Я навіть не буду ставити питання, тому що колеги справді вже пройшлися добре, детально, доволі по частині бенчмаркінгів на інших ринках, по частині масштабування. Просто почуйте, зробіть домашню роботу, і так, щоб це звучало не тільки на словах. От ми думаємо про Польщу, зокрема, і закладаємо десь там в тих 50 тисячах невелику частинку на те, що ми це проаналізуємо. А зробіть просто предметний аналіз, відповідно, як працює це все на інших ринках. Проведіть справді бенчмаркінг, як це вирішується питання на розвинутих ринках. І, власне, у вас все буде чудово добре. Мені відверто проект подобається, але ключовий Дякую. Меседж – це Дякую. Питання масштабування. Я хочу ще додати, стосовно продуктів і сервісів, які ми розробляємо і вже розробили. І у нас є один такий соціальний продукт, про який я сказав, це безпечне водіння.
І саме цей продукт на сьогодні дуже цікавий для міжнародних компаній, в тому числі. І для нього нам не потрібно ніяких даних, нам просто потрібно його транслювати до міжнародних компаній, щоб вони могли відслідковувати, як керують на дорозі їх водії, як вони порушують, як вони розмовляють по телефону, як вони перевищають швидкість та різні другі. І це вже працює, цей сервіс вже працює, і ми вже ці дані надаємо нашим клієнтам в Україні, і нам не проблематично з ним масштабуватись до інших країн. Ще одне маленьке питання. Можна до слайду про конкурентів повернутися? Пам-пам-пам. От, ну тут багато тих, хто, в принципі, на B2C будуть працювати, так? Там, ну, зараз там Монобанк він B2C робить. Розкажіть, можливо, про уроки, які ви отримали, коли конкурували з цими гравцями на B2C ринку. Тобто, як ви на B2C ринку знайшли себе? І що ви робите, щоб взагалі на B2B ринку щось отримати? Бо, в принципі, ці всі самі гравці, вони ж прийдуть на B2B ринок рано чи пізно. Самий головний урок, який ми винесли за время нашей роботи з 16-го года, ми були першим продуктом, який заговорив об этом в Україні. Ми дійсно маємо лучшу підтримку, ми дійсно маємо самую високую експертність на цьому ринку. Це дуже важливо, тому що коли на сьогоднішній день у любого із наших конкурентів відбувається оплата штрафу, і якщо з цієї оплати йде щось не так, то к сожалению, ни один из наших конкурентов не может ничего с этим, никак с этим помочь. Все, что он может сказать, идите в полицию, разбирайтесь. И это не решение проблемы. Мы же не оставляем никогда клиента наедине с его проблемой и всегда доводим ситуацию до логического завершения для того, чтобы ему помочь, для того, чтобы он был счастлив. На сегодняшний день с этим все еще большая проблема, а мы продолжаем развивать свою экспертность. И это был, наверное, самый главный для нас урок, потому что это то, чем мы конкурировали всегда, даже тогда, когда данных не было в Украине вообще в принципе. То есть когда сама мысль о том, чтобы опубликовать данные о штрафах, была какой-то просто немыслимой, потому что как же так, это же персональные данные, там же столько чувствительных данных, никогда такого не произойдет, забудьте об этом. Вот, даже тогда мы помогали людям разбираться с проблемами со штрафами, потому что проблемы были всегда. Дякую, вже таймінг. Тож це Спасибо. Був стартап штрафи.ua. Облески.